Привіт! У цьому відео ви побачите розпакування планшета iPad 9, що входить у комплект. Як виглядає планшет iPad 9 фірми Apple. Його характеристики. Швидкий старт. Дивіться про це у відео планшет iPad 9 від Apple на моєму каналі RivPrint. Тож, перед нами планшет iPad 9. У комплектацію входить сам планшет iPad, USB кабель Type-C, адаптер. На своєму борту планшет має 64 ГБ пам'яті. Його характеристики вказані на упаковці. Вскриємо коробку. Перед нами сам iPad, наклейки та опис, зарядний пристрій типу USB Type-C, USB зарядний кабель для з'єднання планшета та адаптера, Звернімо увагу на самий iPad. Заявлений колір – космічний сірий. Основні елементи, які містяться на цьому пристрої. Увімкнемо планшет. Є можливість одразу вибрати необхідну мову. Зробімо швидке налаштування планшета.
Багато налаштувань можна зробити пізніше. Щоб продовжити, необхідно зареєструватися. Створити електронну пошту. Все. Основні налаштування зроблені. Що ж, я поділився першим власним досвідом налаштування iPad фірми Apple. І поділився цим досвідом з вами. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть у коментарі та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!